Значить, в Україні появився феномен, який іменується Семенівська пасіка на сьогоднішній день. Є спортзал Семенівська пасіка. Я попрошу їх більш активно діяти, щоб вас узнали, вас дивилися. На сайті Вжилявського округу є лента новостей, як вона називається. Там регулярно з'являються матеріали з цього порталу, можете туди заходити. Тепер явище і феномен заключається в наступному. До цього року, навіть до цього літа, були спроби в декількох господарствах створити пасіки за 3 тисячі пасік, бджолосімей, бджолородин і так далі. І до цього року існувала і успішно розвивалась пасіка нашого номінанта, який держав золотого відзнаку Віталія Івановича Нагорнюка. І коли стартанула ця пасіка з 3,5 тисячі вуликів, багато песимістів, до яких належав я, переживали, але пророчили дуже печальне майбутнє. 11 серпня, я особисто на цій пасі впевнився, що 563 бджолосіродин відбудували по 3 корпуси лощини з пакетів, це пакети, які посаджені були на голі рапки. Інтегральний показник, який кожному грамотному пасічнику говорить дуже багато. Феномен цей пояснюється тим, що господар землі, він же господар пасіки, забезпечив пасівник всій пасіці. Всій пасіці забезпечив пасівник на 120 днів безперервно. Я порахував баланс. 434 тисячі треба було вуликових днів для пасіки, щоб безперервно вони паслися для всіх бджіл. І вони забезпечили біля 500 тисяч, окрім того, кругом шабунних господарств. Але більше за все, моє знайомство з Сергієм Васильовичем, і я сказав, що в цій пасіці я підставляю своє старчеське немощне плече і буду допомагати всіляко, тому що я від нього першу в Україні почув, що пасіка орієнтована на запилення, на підвищення врожайності, І розширення її буде іти стрімко, і я впевнений, при тих задатках, які на сьогодні є у господарів, і організаторів, і власа, який буде наступний виступати Володимир Вікторович, є впевненість, що пасіка не згасне. Більше того, я повідомляю вам, оскільки у нас йде сьогодні щось збирання під знаком Апімондії, наступний карес Апімондії буде йти під Лузином. Бджільництво в сільському господарстві, бджільництво і запилення. Слово Семігренко Сергій Васильович. Спасибо. Слова добрі, будемо старатися. Ще як пасічник півтора місяця, ще я дуже не розібрався. Я хочу Пашу заступитися. Тут опонент казав, Паша в мене вчора, чи Павло Павлович вчора, ми день провели, на півдні вони приїхали вечором, ми там провели. Він же ж нам, а про цінею ж не це, він розказує, як убрати лишок меду з ринку, щоб підняти ціну на нього. В Україні ж і за що, ми не знаємо, що з ним робити, і перекупщики беруть за копійки і віддають, заробляють. То що. А він розказує, як з нього зробити, гроші заробити. Він прийшов, розказав, він же ж нас убіждати не буде, у нього ще й бізнес. Він поділився, спасіба йому, а що ми будемо доказувати, так, не так. Щоб знати, так, не так, треба спробувати, правильно? Але я з Пашою не дуже согласен, тому що суспільство ділиться на тих, хто йде спереді, і всі отримують шишки вони. На золоту середину, яка користується тим, що йдуть перві, і останні, які все пофіг, і вони їх робили, вони так і робитимуть. Але хтось до них показує, для цього є асоціація, для чого АПК, МінАПК є і так далі, які виділяються кошти, і вони цим дожді робити. Перші підуть самі, але ми перші ті, що підуть, вони не рішать погоду. Рішать погоду золота середина, яку
повинні організувати. Бджолині сім'ї, там є матка, трутні, бджоли, робочі бджоли літають, ті роблять, ті віддихають. Так, мабуть, і в нас в суспільстві повинно бути, правильно? Чого я прийшов до вуликів, чого я прийшов до бджол? Все дуже просто, прозаїчно. Значить, 5 років назад в мене додалось господарство в Хоруському районі. І воно невеличке, землі там небагато, і ще було горе таке, як ферма тваринська, де робило 49 чоловік. Корови доїлися, як кози, і вони як було вирізати, то що через 2 дні при заключенні було договорів, ви розумієте. Вирізаєш скот, землю другим віддали, і це була біда. Ми зробили літній лагерь, зробили, зараз закінчуємо робити комбікормовий завод, поставили дойку нормально. Але тут 3 роки, останні 3 роки жара, дощу немає, і в нас сило став із 60 тонн в цьому році 19. Я думаю, тут в Харківській не лучше, правильно? То згоріла кукуруза, коров чим нема чим кормити, і ми спробували замінити тим, чим заміняє клімат такий, як зараз у нас в нашому регіоні. Підійшов гуркун, підійшов козлятник і сільфія. Бургун взяли ми двохрічний і взяли 3 однорічних, ну 2 обдурили, один дійсно однорічний получився. От він цей віддав 28 чи 26,8 тонн хорошого сінажу з хорошим протеїном і так далі. Замінив у 2 рази, почти 1,5 рази кукурузу. Але як не показуючи, не забрати той мед, який був є у буркуна, правильно? Це було одне, що мене підтолкнуло займатися. Далі зміна клімату і потрібно переходити з традиційної сівозміни на та, яка є Херсон, Ніколаїв. Вони ж там лідери по меду не за те, що вони більш грамотні, за те, що там сівозміна пшениця і соняшник. Все. А не хочеться, то, що у нас люди привикли, що ми соняшник дожді раз у 7 років, всі розвинуті, всі зразу кричать і так далі. От для цього ми спробували пари, але пар не чорний пар, зараз на цій жарі він не дає ефекту. Значить, должен бути покритий пар. От для цього підійшла фацелія. Фацелія дає азот, дає все, а дає урожай для озимої, і урожай озимої перекриває прогуляний рік, і після цього соняшник дає хороший урожай. От другий ж такий етап, який підтолкнув мене до заняття бджолярством. Ну і умови вирощення цієї культури у нас на доволі високому рівні. Ми і податки платимо справно. В рейтингі за прошлий рік ми 27-й в Україні господарство. Маємо доволі такі нормальні урожаї, маємо хорошу землю, аналізи робимо ми постійно і забезпечена вона в нас цим. Хімія доброго сімена теж краще, а врожаю, якого хотілося, немає, тому що немає врожаю. У нас ми попали в цю полосу, що йде сюди до Донецька, Луганська, де в цьому році у нас випало на цю минуту 240 мм води дощу. Це дуже мало, це у нас це катастрофа. От із-за чого ми вирішили спробувати запилення. Запилення ми, я не так, щоб з бухти-барахти. 2 роки ми там з кумом експериментували, я купив йому 60 вуликів. Він возив їх по полях, провіряв і прийняв рішення в цьому році атакувати. От ми і спробували атакувати. Значить, я сказав, що дослідження ми зробили. Кукуруза 19,7, а одноічний буркун 26,4 дав сінажа. При тому, що буркун мед брали аж до ось недавно був мороз і перестали бджоли летіти. А то мед із 1 августа, 1,5 місяця чи почти 2 місяці бджола вітілями привезли цей мед, білий, хороший мед. А? Що? Значить, я нас тут 300 чоловік. Я відвічу, щоб не за це. Значить, повірте мені, не все так просто. Синяк привезли від сусідів через сіру зону. Так само привезли буркун. Друзі приїжджали, банкіри привезли
посилку. Посіяв. Господи, ну що я можу сказати? Знаєте, є хороший анекдот, я вибачаюсь за одну секунду, як прапорщик построїв дембілі і каже, є робота дембільська, треба справити рацію на танку. А завжди хтось є, щось питає, от, питає один, товариш прапорщик, а рація на діодах чи на лампах? Тільки для особо розумних відповідає, рація на танку. Ну, ріпак однорічний вийшовся, а двоє обдурили, там дворічний, ну, буде почисти через рік. По зайнятому пару, фасені ми посіяли по полю, де готували ми під буряк, поле підготовлено було хорошо, посіяли 160 гектарів, в чистоті, от насіння на стенді в нас є, приготовлено 99,8 під еліту, ми її готовили, у нас є сімейне господарство. От воно дало 480 кілограм з гектара, хоча кажуть, що більше 400 не буває. Якщо нормально відноситься до вирощування, дає врожай доволі таки прилічний. Значить, і по запиленню, там є, а от по запиленню соняшника, у нас по району, на вчора це взяті дані, ще домолочують 21. Середній врожай по господарству 23,4, він менший на 11 центнерів з попередніх років, середніх за 3 роки. Але це от у нас дійсно було дуже важко. І от взято три поля, де висівалося НК-бріо, взятий один той самий гібрид, і ось три поля дали врожай. Середній урожай збиті тонни, збиті гектари, і різниця по району 7,8, по господарству 5,5 центнерів. Тут ми приїжджали 11-го перед нашим ярмарком, тут багато з тих є, що були в господарстві. Поставлено було по 2 вулика на гектар, запиляли, завезені до початку цвітіння, забрані після закінчення цвітіння. Умови аналогічні, де не запилювалися, вийшлося хуже. І хуже вийшло, де запилювали ілі півтора, ілі один вулик. Найоптимально це 2 вулика на гектар для соняшника, це найоптимальніше. Повірте мені, ті, що займаються сільським господарством, там вже звичайних людей нема. В них або вже переписали на землю тільки ікони і так далі. І не ті, що думають. Вони, ми їх загонимо туди, мене загоните, я буду платити. Але якщо я підпишу договір, то пасіка повинна стоять і пасічник відповідає за те, що там 2 вулика і вони оперують. Слідуюче питання, яке мене цікавить, це що асоціація повинна взамін нам, ми будемо платити і внески, ми будемо все робити, нам, я, от мені що потрібно. Щоб були якісь лікування профілактичної обробітки, як от в Чехії, в цьому, в один день або в один період. То, що це мартишкин труд, я по своїх полічив, вони моє поле обставили, прилетіли, і в мене опять больні. Значить, на рівні держави треба закон, що Семенський район обробляє там от того 5-6 числа. Получили препарат, і хтось до нього перевірить, і хтось до нього відвічає, якщо він не обробив, в мене опять больні бджоли. Скажу так, Комсомольськ, Кременчук і Світловодськ підняті були всі люди, які без певного міста роботи. Було 6 пасічників і 40 оцих хлопців. Ну, будемо так казати. Але жорстко було зроблено, що в них сухий закон. І за місяць ми вирулили ситуацію. На цей час ми маємо 3600 пасіку. Верет Леонід Іванович, технолог, уже місяць офіційно робив в дружбі, плачу податки і так далі. Його син Сергій Леонідович у мене другої пасіки, у нас 4 буде професійні пасіки, другої пасіки він буде старшим, 4200 сімей. І субота має 400 з лишнім вуликів, нуклеусів і так далі. Оце ми маємо на цю минуту 4000 сімей. Підкормлені, зараз доупаковуємо і зимовник построїли. Віталій Іванович, піддивилися безплатно, десь похоже, щось.